апаратну нараду станом на 21 число цього місяця. В цьому році у нас сталося 38 нещасних випадків, в яких 31 людина загинула. З них 3 дитини. Якщо порівняти з 20-м роком, то в 20-му році така кількість була більша. Кількість нещасних випадків з людьми на воді. Якщо проаналізувати ці дані, то можна побачити, що кількість людей, які гинуть саме в купальний сезон, є значно більшою, ніж ті, що гинуть в міжкупальний сезон, особливо там взимку і інші випадки. Аналізуючи тих, хто загинув, можна прийти до висновку, що найбільша кількість у нас гине – це чоловіки. Десь в цьому році це 71% від загальної кількості. Взагалі там коливається до 80%. Причини, які спричинили, в яких випадках це трапилося, приведено на слайді. Переважна більшість, як я вже наголошував, 52% купальний сезон.